Зараз з нами на відеозв'язку є Оксана Савчук, це народна депутатка України. Пані Оксана, мої вітання, слава Україні! Героям слава, вітаю вас! Поспілкуємось знову ж таки про діяльність Верховної Ради впродовж минулих днів. І, зокрема, розпочнемо із такого найбільш резонансного законопроєкту. Мова йдеться про законопроєкт номер 8312 з відповідною поправкою, який повертає військовим доплату у розмірі 30 тисяч гривень. Поправка повертає надбавку захисникам шляхом економії на скороченні зарплат для держслужбовців та менеджменту підприємств. Але вчора в Раду також внесли блокуючу постанову по законопроекту 8312. І поки ця постанова не буде розглянута в залі, спікер не має права підписати закон, а це в найближчі тижні не відбудеться через графік засідання Ради. Про це, відповідно, повідомив народний депутат Ярослав Железняк. Розкажіть детальніше про те, як відбувалося голосування. Ви знаєте, насправді дійсно ця правка була внесена в інший законопроект, яка передбачає доплати військовим. Натомість скорочення великих заробітних плат високопосадовцям, ну, іншим представникам, чиновникам і керівникам. І в процесі розгляду законопроекту була внесена саме ця правка, і депутатам запропонували проголосувати правку з тим, що якщо ви за військовослужбовців, за те, щоб їм підняли зарплати, доплати, то, будь ласка, голосуйте, якщо ні, то ви проти. І більшість депутатів натиснули цю правку, як вони за. Тобто вони особисто якби не проти того, щоб були відновлені доплати. Але якщо ми говоримо по факту, то я би хотіла, щоб бо дехто з військовослужбовців той самий день, з котрими ми співпрацюємо, яким я допомагаю, вони реально просто мені написали, чи це означає, що нам піднімуть. Я кажу, ні, це не означає, що піднімуть заробітні плати військовим через те, що такі речі приймаються додатковими власне рішеннями і законопроектами, які має утвердити в першу чергу бюджетний комітет і після того має затвердити Рада. З одного боку, ми, ви пам'ятаєте, на попередньому засіданні прийняли дуже державний бюджет, де виділили на Збройні Сили України, Нацгвардію, прикордонників, поліцію більше 542 мільярди гривень. І десь аргументувалося, що давайте з тих коштів візьмемо. Але насправді це дійсно потребує регулювання. Тому чи означає це 100% станом на сьогодні, що це вже вирішене питання, не означає, я би не хотіла, щоб військовослужбовців обманювати, бо це не чесно. Це лише означає, що ця правка проголосована, але станом на сьогодні вона не підписана, не підкріплена, і вона потребує додаткових голосувань. Якщо буде визначено, що ці додаткові голосування будуть, ми, звичайно, ще раз повинні за них проголосувати. Якщо ми беремо в підсумку, чи заробітні плати там керівників вплинуть на суттєво на економію, так вони вплинуть десь на відсотків 12 від потреби коштів, яка потрібна на те, щоб закрити цю дірку. Що би я зі свого боку зробила? Перше, окремо винесла питання щодо обмеження заробітної плати посадовцям. Тобто я переконана, що не має бути вищої заробітної плати в керівників наглядових рад тощо, якщо вона низька у військовослужбовця. Це правда. І це треба зробити просто окремо і не прив'язувати ці речі. Це раз. А друге, я би реально подивилася, яка в нас ситуація, і чесно сказала хлопцям, скільки сьогодні держава може виплачувати. Якщо держава може виплачувати 20 тисяч чи 15, то проголосувати ту суму, яку реально ми зможемо компенсувати, але ця сума буде чесною, і військовослужбовці її отримають. Є запитання до певних народних депутатів, зокрема там із партії «Слуга народу», які фактично знали про те, що ці доплати – це є непідйомна історія для бюджету, але тим не менш вони голосували за прийняття цих поправок. Для чого це робилось? Ну, тому що, знову ж таки, там зі сторони це може складатися якийсь як популізм фактично, тому що, як на мене, це так і є, і це бажання сподобатись людям, аби десь потім колись в подальшому також залишатися фактично при владі. Тому що, ну, всі ми умовно розуміємо так про те, що вибори в будь-якому випадку після перемоги нашої держави будуть, і зараз вони активно показують свою позицію за те, що вони за військовослужбовців. Але тим не менш, в бюджеті цих коштів не передбачено, але от ми бачимо, що вони одностайно за це голосують. Для чого це робиться?
Ви знаєте, взагалі на самого початку, від початку року, все було зроблено, знаєте, як догори ногами. Найперше, я хочу нагадати, що саме Міністерство оборони своєю постановою 1 лютого скасувало ці надбавки, не народні депутати. Після того це вже питання почало активно підніматися в парламенті, і кожен політично хотів отримувати з цього певні дивіденди. Замість того, щоб зрозуміти, що ну все, що не в військовий час, знаєте, то все дозволено. І я розумію, що в політиці треба шукати ці, багато хто шукає ці плюси. Але якщо ми говоримо про реальну ситуацію, про військовий час, то коли от ви знаєте, що більшість всі написали, що тепер військовим доплатять. Військові це прочитали, потім прийде кінець місяця, квітня, буде наступить травень, нічого ще не відбудеться. І вони в душі отримують черговий осад того, що цей парламент недолугий, що там працюють люди, всі розумієте, які абсолютно їх обманюють, і що це країна, яка досі нічого там не зрозуміла. Тому мені, звичайно, я не можу за кожного говорити. Я думаю, що кожен натиснув, чи він якби за, ну за. Але мені здається, що такі рішення треба обдумувати. Тобто говорити, ми за, якщо ми порахуємо. Тобто, чи це буде 30, чи це буде 20, давайте проголосуємо за реальну цифру. Я за реальні цифри, тому що це, коли ти обманюєш, це дуже боляче. Воно не приносить дивідендів, абсолютно. Повірте, після війни всі ті, що шукають собі в час війни дивіденди, вони від українського суспільства можуть отримати, знаєте, як великого гарбуза при шлюбі. Тобто українці, вони толерують багато чого, зараз чого мовчать, тому що війна, але після війни не завжди вони будуть це сприймати. Тому я прихильник того, щоб ми реально робили те, що буде відповідати нашій дійсності. Це напередодні цього голосування представник президента у Верховній Раді Федір Веніславський зазначав про те, що аби повернути оці от доплати в 30 тисяч гривень, необхідно мати бюджет в районі 1 трильйона гривень. Чи реально наразі віднайти такі кошти? Ну, дивіться, ми можемо кожен сам по собі оглянутися довкола. Не треба нам багато навіть бути аналітиками, спеціалістами і подивитися, яка в нас ситуація. А з кількістю робочих людей, які працювали на певних установах, які виїхали за кордон, без тим бізнесом, який залишався, і який залишився, який раніше був в Україні і працював, і відповідно йшли податки. Тобто ми розуміємо, що сьогодні на все це повинні заробити українці. І ми розуміємо, що бюджет військових забирає все. Ну, тобто практично все. Тому я вважаю, що треба реально дивитися на ситуацію, яка буде. Тому що треба ці заробітні плати, які ми озвучили, виплачувати. Коли в нас почнуться заборгованості, то це буде набагато гірше. І якщо будуть військові бачити, що він має таку саму заробітну плату плюс-мінус, як керівник якогось там підприємства, і вони там не відрізняються, так, то він буде спокійний, він буде розуміти, що він живе в країні, яка воює, і всі чомусь обмежені. Тобто вони отримують ту зарплату, на яку вони можуть там вижити і не шикувати. От мені вважається, що окремо не треба змішувати ці правки. Це зовсім інші речі. Тобто я за те, щоб наступний раз ми дійсно скоротили заробітні плати, не прив'язуючись до військових. Тобто привели у відповідність свій фінансовий стан реаліям. А сьогодні реалії такі, що Україна, на жаль, по показниках, які ми маємо, не є, власне, такою... Показники сьогодні не є такими, що нас задовільняють. І знаєте, що можуть в цих всіх випадках зробити? Якщо нам не буде вистачати коштів, просто включить станок. А це означатиме, що коли долар буде по 70, наприклад, то нікому з нас із тої заробітної плати, яку доплатять, вибачте, толку буде мало. Тому що воно все буде з'їдатися, і ми не будемо мати тої ситуації, коли ми зможемо зводити кінці з кінцями. І ціни будуть дуже високі. Тому тут треба старатися тримати рівновагу. Навіть якщо хочеться сподобатися, я, звісно, би за. Я і підтримую те, що ви військові мали достойну заробітну плату. Мало того, я вважаю, що має бути певна система. Наприклад, от я спілкуюся зі своїми колегами, друзями, які зараз їх відвели знову під Бахмут.
От вони там постійно воюють. Це є батальйон Національної гвардії «Рубіж». Якщо військові постійно знаходяться на першій лінії оборони, на нулі, вони пройшли певний етап, їх відвели на перекомплектацію і на ротацію, то коли їх відводять, наприклад, на 3 тижні, то їм зменшувати заробітну плату, я вважаю, не треба. Зберегти таку саму, як на зоні бойових дій. Коли вони знову повертаються. Якщо ж вони повертаються трошки далі і залишаються, наприклад, там працювати в якихось установах військових тощо, то заробітна плата може зменшуватися, враховуючи реалії недофінансування. Тобто, якщо би такі речі зараз Міністерство оборони чітко розказало, як це буде, показало, я думаю, що суспільство би зрозуміло ці моменти зі скороченнями. Крім того, знаємо, що парламент підтримав законопроєкт щодо удосконалення питань оформлення документів та лікування військовослужбовців під час дії воєнного стану. Що містить у собі цей законопроєкт і яка його наразі є доцільність? Два законопроекти є супутні по ВЛК, військовій лікарській комісії. Ну, найперше ми говоримо про те, що це є комплексна проблема, яку ми, як то кажуть, отримали в час війни. Раніше існували поліклініки військові, там не було такого навантаження, і вони фактично не були долучені до медичної реформи, вони жили своїм життям. Але коли сталася війна, коли велика кількість хлопців почала потребувати довідок, виписок, це стала така страшна бюрократія. І повірте, коли військові приходили, дехто, вибачте, на милицях у 5-й ранку, щоб зайняти чергу на те, щоб тебе оглянули. Ну, тому що певна кількість спеціалістів не така велика, і ти маєш взяти той талончик, щоб ти пройшов. Це доходило до якогось знущання. І тому дійсно було взято в свої руки це відповідною робочою групою, в тому числі народних депутатів, Міністерства ветеранів, Міністерства охорони здоров'я, Міноборони. І почали вноситися законопроекти у першому читанні. Що мається на увазі? Ну, найперше, це є скорочення термінів, коли командири зобов'язані надати відповідні довідки про те, що людина чи отримала поранення, чи отримала контузію. І вони це зобов'язані зробити. Бо раніше в законі було прописано про те, що вони зобов'язані видавати в 30 днів після того, як вже проведена відповідна перевірка. Тепер ці довідки можуть між собою розповсюджуватися по військових частинах. Ну, тобто, щоб людина не їздила це. А поїхати там, це не означає, що тебе хтось туди допустить. Ну, тобто, бюрократично це складно. Тобто, трошечки спростили. Що стосується також ВЛК, це питання спрощення, надавання інформації, швидше надання довідки. Тобто, перший крок для того, щоб спростити ці процедури по видаванню довідок і проходження комісій. Я думаю, що в процесі будуть ще, напевно, ініціативи, тому що ми бачимо зараз постійні ці зміни. Особливо, що буде стосуватися в майбутньому інвалідів війни. Повірте, зараз хлопці, які, наприклад, у лікарнях лежать, коли вже, наприклад, вони втратили кінцівки, для того, щоб їм ще пройти ці всі процедури, я думаю, що ми теж будемо ще продовжувати удосконалювати, щоб це перевести і в електронний формат. Тому що набагато простіше це лікар може зробити так, як зараз ми робимо з направленнями лікарів через телефон. І це відбудеться. Тому це спрощення, воно є в першому читанні, до нього додаються правки і сподіваємося, що це запрацює вже дуже швидко і військовим не треба буде проходити тих 3 кола пекла з тими довідками. Також було прийнято рішення звільнити від оподаткування ПДВ операції із ввезення на митну територію України товарів, що належать Міноборони та Збройним силам України. Розкажіть, будь ласка, що це за товари, так, і знову ж таки, якою тепер буде процедура? Внесено 2 супутніми законопроектами внесення змін про зміну в митний кодекс і в податковий, про те, що ми будемо мати перелік товарів, які належать до не тільки до Збройних сил України, але до Міністерства оборони, які не мають оподатковуватися. Сьогодні ми знаємо, що є велика кількість, в тому числі запчастин, які потрібно для наших і дронів, і інших пристроїв, які допомагають. У нас є звичайні там засоби
медичні, які потрібні для військових. Нам потрібен, у нас є великий перелік певного обладнання, транспортного, запчастин, які супутні є, тобто одягу. І всі ці речі не будуть оподатковуватися. Відповідно, є ще вищий перелік, який до кінця він не є публічний, що саме буде проходити, але він має гриф того, що не всі, ну, будуть ряд товарів, які будуть відомі на митниці, але вони не будуть відомі на широкий загал. Взагалі це все вже декілька разів ми спрощували, ви знаєте, але все робилося так точково. Виникла проблема, наприклад, там з дронами, з мавіками, значить, ми робили ці зміни. Тому я переконана, що має бути виключно один законопроект, де чітко вказано перелік класифікації всіх товарів, які є, потрібні Міноборони і ЗСУ, і під цю класифікацію є звільнення з податкового і митного навантаження, але відповідно, і в нас є законопроект про відповідальність, якщо люди використали це не в тому напрямку, то вони будуть нести відповідальність. Тому я розумію всіх волонтерів, їм, повірте, зараз теж не так просто, тому що вони проходять дуже багато перевірок, але я хочу всіх налаштувати на те, що ми все одно мусимо старатися убезпечувати себе якимись листами, фотодоказами для того, щоб ми в майбутньому розуміли, що після того, як війна закінчиться, всі будуть святкувати перемогу, щоб нам не приходилося ходити і відстоювати права чесних волонтерів по судах. Якщо ми торкнулися вже також теми митниці, то також давайте обговоримо і той законопроект, який прийняв за основу парламент, це номер 6490-д, щодо перезавантаження митниці. Що міститься у цьому законі, яким чином тепер буде перезавантажуватись митниця? Зміна процедуру обрання керівника. Тобто, якщо раніше це була більш така закритіша процедура, то зараз це вже у вигляді публічного конкурсу. Щось такого на кшталт НАБУ. Тобто, в нас буде оголошений публічний конкурс, будуть кандидати, вони будуть доповідати. Тобто, це більше пов'язане з процедурою обрання керівництва, яку переведено не в ручні якісь режими, а в публічність і в те, що громадськість буде орієнтуватися, хто претендує, хто як себе на конкурсній комісії достойно повів, і відповідно ці основні зміни є в цьому законопроекті. Дивіться, в нас тут перезавантаження митниці, воно ж так відбувається на системній основі. Там, ну, як на мене, там раз в рік ми точно чуємо про те, що будуть змінюватись очільники там певних митниць, очільник там тієї митної структури і тому подібне. Але, в принципі, репутація в митниці залишається так само і негативною, і об'єм корупції також ми бачимо різні розслідування, зокрема, журналістські розслідування, так, щодо схеми махінації, які є на митниці, він також залишається, насправді, вагомим. Можливо, взагалі слід змінити підхід та, до того, якою має бути митниця, як мають оформлятися товари, які ввозяться, до прикладу, і багато інших процесів. Так, ми дійсно, на жаль, проходимо навіть у війну ті процеси, власне, корупції на митниці, які були і до війни. І нічого не змінилося, і багато волонтерів, які в перші дні стояли в чергах і возили різні речі, вони теж на собі відчули всі ці радості швидшого, не швидшого пропуску на кордоні. Ми знаємо, що ми маємо прикордонні території, де є певний розподіл сфер впливу, хто за що контролює, хто якими стежками їздить. І, чесно кажучи, я дуже добре пам'ятаю, що було таке велике бажання зупинити цей процес на початку каденції Зеленського. Але, на жаль, наразі я не можу сказати, що це зазнало якихось таких суттєвих змін, коли ми з вами можемо сказати, так, все, цього немає. Так? Тобто, і останнє, власне, викривання корупції на митниці, я думаю, знаєте, що це малесенька часточка того, що по факту відбувається. І мені здається, що не завжди особи, яких звільняють, це змінюється щось. Це система. Тобто ми чудово розуміємо, що самі по собі митники без певної системи, координації не роблять щось таке. Тому що це можна дуже легко керівнику
вичислити, і це дуже швидко відбувається. Тому тут питання дійсно, як ви кажете, до прозорості. Ну, найперше, мені здається, це є певна міра покарання. Тобто, якщо людина автоматично має власне такі корупційні діяння, то вона повинна позбавлятися за всіма жорсткими мірами і того майна, яке вона має, і в майбутньому права займати відповідні посади, і кримінальна відповідальність, і онлайн того, що відбувається, не тільки загальна картинка черги, так, а взагалі загально того, що довкола є. Якщо ми колись казали, що патрульна поліція має на собі камери, коли, щоб ми могли прокрутити і побачити, як вони спілкуються з людьми, то я не бачу проблеми, чому не може це бути на митниках, так? Ну, тобто, все залежить від політичної волі максимально зробити цей процес прозорим. І я думаю, що це можна все відбутися і вдатися. Головне бажання. Ми бачили вже одну спробу зробити більш прозорою митницю, це розмитнення авто в Дії, але тоді депутати не проголосували за цей закон. І одна із ваших колег в ефірі, до речі, нашого телеканалу активно доводила також позицію того, що там цей закон не відповідний, і формула, якою там обчисляється розмитнення, вона також не є прийнятною, і там бюджет не буде доотримувати чимало коштів, хоча я як там власник автомобіля розумію, скільки супутніх товарів купується там ще до автомобіля, і насправді який обсяг коштів ти витрачаєш на утримання автомобіля. Але тим не менш, чи побачимо ми також, можливо, в подальшому подібне блокування законів щодо цифровізації митниці, або принаймні там унеможливлення дотику до якихось процесів, саме людського фактору? Ну так, я сам погоджуюся, я би навіть брала глибше, що є певний перелік товарів, які можна розмитнювати через Дію, які є дуже прості і однозначні, і вичисляються певною формулою, тобто сплати, і це не є проблема. І я думаю, що це була така перша спроба не пустити, власне, цей електронний сервіс в цю митницю. Це те, про що ми говоримо. Треба реально політична воля, якщо вона буде, то цей процес зрушиться з місця, і я думаю, що ця політична воля може бути в парламенті, але підтримку і, як то кажуть, таку, знаєте, добро все одно будуть отримувати в кабінеті міністрів або в офісі президента. Тому я підтримую те, що ми позиціонуємо себе як цифрова держава, і не тільки позиціонуємо, а справді ряд послуг у нас є цифровими, це однозначно, і не вбачає нічого поганого в тому, щоб ми започаткували процес на митниці і подивилися реальну картину, зробили аналітику або зробили, наприклад, якісь пробні проекти. Ми завжди, до речі, як тестуємо, ми можемо це робити як перехідний період і приймати законопроекти на певний етап, подивитися, як вони працюють, і якщо вони себе зарекомендують, то відповідно продовжувати цю практику і на інші види товарів. Так, окремо давайте поговоримо і про інші закони, які або законопроекти, які також схвалював парламент. І, зокрема, мова йде про законопроект про внесення до змін до деяких законодавчих актів України щодо вдосконалення процедури виведення з ринку банку в умовах воєнного стану. Номер 9107-1. Законопроект дозволяє НБУ націоналізовувати банки під санкційних власників. Чи багато є наразі таких банків, і чи можемо говорити про якісь суттєві надходження до бюджету у зв'язку з націоналізацією цих банків? Дійсно, я взагалі переконана, що цей законопроект мав бути прийнятий ще минулого року, бо ми говорили про те, що в нас є проблеми з банками. Ви пам'ятаєте, на самому старті, коли ми заборонили бізнес, де є російський слід, власники, настояло питання щодо Альфа-банку, щодо до інших банків. Тоді це питання чомусь дуже довго відтягувалося. Ви знаєте, чим більше питання відтягується, тим більше це є можливості зменшувати фінансову спроможність банків, виводити кошти. І я думаю, що, можливо, в цьому теж були певні зацікавлені особи. Тому цей законопроект, дійсно, він, коли він буде підписаний, він означатиме, що особи, які мають, власне, певні підозри в тому, що вони мають слід до банків, які є присутніми, причетними до країни-агресора, вони не мають права ні скупляти нові акції, вони не мають права мати, переписувати ці права на інших людей. Хоча мені кажу, я вже вам, що я переконана в тому, що багато цих моментів, на жаль, відбулися минулого року. Тобто треба було зразу ці речі робити, але чомусь якось ми з цим затягнули. І що
чи є багато банків з того, що останнього неофіційними такими десь розмовами з представниками фінансового комітету було озвучено, що в Україні вже станом на сьогодні є 5 проблемних банків, які думають, як що з ними робити. І є ряд банків, які за минулий, наприклад, які буквально за добу, за 2 доби переписали права і змінили власників. І тому теж є процедура щодо них, наскільки це є законно. Я сподіваюся, що ми нарешті змінимо взагалі нашу політику щодо банків, щодо майна, бо є далі ця проблема, яку ми арештували, близько 18 тисяч підприємств, які мали бенефіціарів, представників Російської Федерації, росіян. Значить, за рік, якщо ми з ними нічого не зробили, це призводить до того, що там, наприклад, на великих установах, наприклад, таких як «Карпатнафтохім», працює пів міста Калуша, вони не можуть отримати заробітну плату, бо їхні рахунки заблоковані, ну все-все-все, тобто бухгалтерія заблокована. Якщо ми повинні насправді пришвидшити процедуру націоналізації цих установ, бо чим довше ми затягуємо, тим те майно, яке ми фактично хочемо отримати собі в дохід, так, воно втрачає цінність. І от новий ще один законопроект, який прийняла Верховна Рада, це те, що стосується, власне, яке майно може одразу перейти на баланс Збройних сил України. Тобто теж є ряд майна, яке може забрати собі ЗСУ в користування, і вони швидше зможуть оформити право власності. Бо, наприклад, ЗСУ потребує спеціальної техніки, вона є в цих установах, але ці установи або на стадії банкрутства, або на стадії, наприклад, закриття через російський слід, і тому на цю техніку на потреби Збройних сил забрати не можуть. Тепер ця процедура буде спрощеніша, і це буде зробити набагато легше. Також було прийнято запровадження обов'язкової реструктуризації споживчих кредитів для людей з територій, зачеплених війною під час воєнного стану та 30 днів після нього. Знову ж таки, розкажіть, про які території також йдеться мова у цьому законі і наскільки відбувається розтермінування? Дійсно, відбувається і розтермінування кредитів, а також іншим законопроектом звільнено від сплати податку на нерухоме майно тих людей, які втратили свої домівки. Тобто ми розуміємо, що є люди, які повинні платити там за нерухомість, але якщо вони нею не користуються, вона втрачена, то дозволено не платити за неї. Якщо ми говоримо про кредити, то мається на увазі території, які знаходяться поближче від зони бойових дій. Це ми називаємо Харківська частина, Запорізька область, це є Чернігівщина частково. І це, власне, ті прикордонні зони Донецька, Луганська області, де зараз відбуваються активні бойові дії, люди не можуть сплатити кредит на то майно. І, відповідно, навіть дехто оформляє всі необхідні документи на те, щоб зупинити ці кредити через втрату повністю знищеного майна. Тобто платити за те, що знищено, ну, в них не буде змоги. І це теж, я вважаю, треба буде до кінця відрегулювати законом і звільнити їх від цих кредитів. Окремо також торкнемось теми інвестиційних нянь, адже Рада підтримала в першому читанні внесення змін в закон про інвестиційні няні та розширення його дії. Розкажіть, що за зміни і як тепер розширюється дія інвестиційної няні? Ну, дивіться, спростили умови для інвесторів. І перше, надали ширше повноваження такої відкритості, відкритих дверей для інвесторів. Якщо раніше для інвесторів треба було хоча б мінімум 50 працівників наняти, то тепер скоротили до 30. Також дали більший функціонал цим представникам. Я якось не можу назвати їх нянями, бо мені це слово не дуже імпонує. Я називаю це представники держави, які зацікавлені в інвестиціях. І так само вони будуть мати більший доступ до отримання швидшої інформації щодо можливих пільг і комунікації з місцевою владою. Тому що ви знаєте, що дуже часто стоїть питання земельних ділянок, і стоїть питання комунікацій, стоїть питання конфліктів на місцях.
Не один раз уже ми з вами бачили, коли, наприклад, у нас є кошти міжнародні, де хочуть побудувати житло для тих же ж переселених наших людей, але люди не хочуть, щоб їм будували це житло, тому що, як то кажуть, я за них, але не біля моєї хати, знаєте. Тому тут треба ці всі комунікації швидко робити, щоб це не затягувалося. Особливо є голови громад, які це розуміють, які самі це питання вирішують, а є голови громад, з якими треба працювати цим представникам інвесторів. Також щодо податкових пільг, тобто що і комунікації з нашими державними органами. Бо повірте, для того, щоб пройти всі ці історії з реєстраціями, з погодженнями на місцях, з органами, які відповідають за Держархбудконтроль і інші речі, це є дуже непрості моменти. Тому я переконана, що добре, що спростили, щоб ми не ставимо високі планки. Я взагалі вважаю, що будь-який інвестор, який приходить, він має певний фінансовий план, і він має мінімум дійсно хоча б 20 робочих місць, його вже треба запрошувати, тому що з кожним таким інвестором ми будемо мати розвиток бізнесу і розвиток коштів всередині країни. Також ми знаємо про те, що відбувся проміжний звіт ТСК Верховної Ради України з питань розслідування використання за цільовим призначенням гуманітарної допомоги. Які його підсумки? Чи розкрадають все ж таки в Україні гуманітарну допомогу? Ну, з того звіту, що я читала, які вони надали, це проміжний звіт, де вони в основному більше увагу звертали на збір інформації, збір даних. І ця комісія, як-то, буде продовжувати свою діяльність. Я, наскільки пам'ятаю, там декілька справ направили до розгляду. Я сподіваюся, що ця комісія продовжить свою роботу, і якщо дійсно є винні, то вони будуть покарані, і це буде у вигляді покарання згідно закону. Пані Оксана, дякую вам за те, що доєдналися до нашого прямого етеру. Друзі, нагадую, Оксана Савчук, народна депутатка України, детальніше говорили про діяльність Верховної Ради впродовж минулих кількох днів. Дякую ще раз, що були разом із нами.